Одеський завод шампанських вин продали за 195 мільйонів 3 тисячі гривень. Новим власником колишнього підприємства стала київська будівельна компанія «Елітбуд Груп». Дійсний орендар, приватне акціонерне товариство «Одеський завод шампанських вин» теж взяв участь у торгах, проте у фінальному раунді поступився на 2 тисячі гривень. Аукціон оголосили на початку січня цього року із стартовою ціною 87 мільйонів 400 тисяч. Завод на французькому бульварі 36 перебуває в оренді до 2035 року. Продажу підлягають 35 будівель та споруд, обладнання та транспортні засоби. Земельна ділянка площею понад 3,6 гектарів, на якій розміщується підприємство, не є об'єктом приватизації. Також поглиблене бомбосховище та житловий будинок за зазначеною адресою залишаються у власності держави. Завод продали з умовою збереження профілю діяльності протягом 3 років, а саме виробництво виноградних вин. Також новий власник має укласти охоронні договори на пам'ятку архітектури, а саме в'їзну арку та головний корпус, та забезпечити утримання захисної споруди. Цей завод не працює, не є державним з 90-х років та не працює, не випускає вино з 2018 року. В разі переходу права власності на цей об'єкт зберігаються чинними на тих самих умовах всі договори оренди. Тут, власне, орендарем майже всього майна є ПрАТ «Одеський завод шампанських вин». Відомо, що нинішній орендар Одеського заводу шампанських вин має намір зберегти договори суборенди після передачі об'єкта у приватні руки. Серед них, зокрема, є угода з музеєм сучасного мистецтва. Про переїзд із Леонтовича на французький бульвар керівництво закладу оголосило у листопаді 2021 року. Експозицію на новій локації планують відкрити цієї весни. Музей стане частиною нової культурної інституції, першим, хто приєднається до проєкту культурної інновації заводу шампанських вин. У регіональному фонді держмайна зазначають, що продаж таких об'єктів є вигідним рішенням, оскільки від оренди одного винзаводу держбюджет отримує від 25 до 550 тисяч гривень на місяць. Це близько 25 мільйонів від оренди всіх винзаводів на Одещині за рік. Наприклад, Одеса Вінпром продали за більш ніж 234 мільйони гривень, плюс 47 мільйонів гривень ПДФ. Цю суму від оренди держава отримала лише через десятки років. Як зміниться пам'ятка архітектури через 3 роки після завершення договору щодо збереження профілю діяльності колишнього підприємства, поки що невідомо. Нагадаю, Одеський завод шампанських вин у 2014 році відзначив 115-річчя. 2018 року підприємство зупинилося, не витримавши конкуренції. Після припинення роботи заводу з'явилася інформація, що частину його території збираються забудувати високоповерхівками.